Впровадження електронного квитка у Львові триває. На даний момент картки для проїзду в громадському транспорті отримали вже майже 120 тисяч пільговиків. А заявки на отримання Лео-карт надходять і досі. Буквально два дні, як я заказала. Бо я живу в районі, і в районі пізніше нам повинні почали видавати пізніше. І тому переходимо на то. Напевно, що зручно так буде для всіх і для мене. Заходиш, притулив. Хіба може деякий компостер не працювати? Я ще квиток не оплачую. Він безплатний. 60 разів. Мені достатньо, наприклад. Вже не три гроші. Раз показав протесту. Але воно збиває щось, не працює довго. Нехай би вже всі перейшли на ті квитки електронні. Мені подобається. Ну, зручно, і водія, і водійові зручно, і всім зручно. Видали у Львові вже й більш ніж 25 тисяч учнівських транспортних карток. Однак останнім часом система почала працювати з перебоями. Фахівці кажуть, що це через перевантаження валідаторів зайвою інформацією. І зараз вони працюють над виправленням цієї проблеми. Наші ключові підрядники, це консорціум з мікроелектроніка «Софтсерв», вони після початку військового стану скерували нам лист про настання форс-мажорних обставин. Ну і, власне, як відомо, технічні працівники мікроелектроніки, вони були до початку повномасштабного вторгнення відкликані з території України, а тут вони, власне, є дуже потрібні, тому що на цей період відкликання вони проводили отаку основну технічну роботу тут на місці у Львові. Наразі ж із чеськими колегами працюють дистанційно, а роботу на місці в межах своїх можливостей виконують комунальники «Львівавтодору». На сьогодні встановлено два апарати для продажу транспортних карток. Це є на двох автостанціях, на Стрийській і на Богдана-Хмельницького вулиці. І, відповідно, зараз в планах ще встановити таке ж обладнання в аеропорту, на залізничному вокзалі і, власне, на таких ключових транспортних хабах. Також у міськраді зазначили, що валідаторами забезпечили весь міський громадський транспорт. А за сприятливих обставин повноцінно запустити автоматизовану систему оплати проїзду сподіваються вже до кінця цього року. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, «Правда тут, Львів».